Напередодні ворог здійснив авіаудар по прифронтовому Оріху в Запорізької області. Зайнявся житловий будинок. У цей час рятувальники саме доставляли до міста допомогу. Фахівці ДСНС, попри постійну небезпеку, виїжджають у прифронтові міста на гасіння пожеж, а також привозять гуманітарку. Не забувають і про чотирилапих друзів, беруть корм. Як працюють незламні рятувальники, дивіться у відео від прес-служби ДСНС. Забезпеченню води ми кожну зміну розвозимо, навіть якщо не було запитів, все одно приїжджаємо, цікавимось, потрібно, не потрібно. Хліб два рази на тиждень привозять до міста, люди приходять сюди, отримують хліб. Або ми як розвозимо воду і з собою беремо хліб і по місту роздаємо. Десь тонн 5-6. Питання щодо небезпечних предметів. Люди залишають заявки, ми виїжджаємо, ідентифікуємо і потім викликаємо піротехнічну службу з міста Запоріжжя, та вони приїжджають, вже ліквідують ці питання, закривають. Як люди вас зустрічають? Завжди зустрічають з радістю, але в такий час у нас зустрічі з ними в негативному напрямку стаються. Бережіть себе. Да, і ви теж себе. Там я тобі дві мені заплатять. Заплати ще. Ще візьмі. Вивісти, все. Спасибо. Бережіть себе. Всяко буває, і страшно, і не страшно. Всяко буває. І ночі б'ють, і днем б'ють теж. Нам не одіватися нікуди. Одіватися нікуди. Дякую, ребята. Бережіть себе. Добре. На сьогоднішній день по Оріху складна ситуація, так як часто прилітають керовані авіабомби. В основному обстріли проходять у нічний час, тому приходиться обережно з ліхтарями виїжджати, ліквідувати ситуації, ті, які перед нами складаються. Ступенька осторожно. Да, перший. Що зараз найчастіше прилітає? Все, що я не знаю, все, що є. І керовані авіабомби, гради, урагани, касетні, міни, артилерійські снаряди. Все прилітає. Що найстрашніше? Найстрашніше? Та все воно страшне. Вони рятують без перерв та вихідних, дуже часто ризикуючи власним життям, аби евакуювати поранених воїнів із передової на околицях Бахмуту. Бойові медики та екіпажі медеваків працюють цілодобово. Завдяки відданості лікарів воїнів вдається рятувати і навіть повернути в стрій. Репортаж Євгенії Китаєвої. М-113. Так скільки, ви кажете, нею могли вивезти? Ну, я вивозив 17 чоловік. І два чоловіка. Два екіпажа. 19 людей лишили. А в цій, ви кажете, 11? Ну, а тут 11 було. І плюс дві людини екіпажу. Екіпаж медиваку 93-ї окремої механізованої бригади показує металигу. Так хлопці називають МТЛБ, яким евакуйовують поранених із передових позицій на околицях Бахмуту. Це вже щось сюди.
Та добре. Дивись, не бійся, божечки, не бійся. Господи. Пішли кушати. Ще тиждень тому хлопці працювали на М-113, американському бронетранспортері, але потрапили під обстріл. Ви їхали, це на ходу сталося? Так, на ходу, на ходу. А у мене вас... одразу касета, ну, виходить, лягла. Я по касеті проїхався, поки вона взривалась, так як, ну, касета не нанесе урон М-113. Я мимо її просто пролетів і далі поїхав. Я виїхав, виходить, напрямую і з лівого борта, виходить, ну, з лівої сторони в борт. Броньовик вийшов із ладу, але найважливіше – броня витримала і екіпаж залишився живим. Медики дісталися позицій і чекали вже на власну евакуацію. Ми чекали двоє суток. Сильний обстріл був? Так. Да. Чим вас вивезли вже тоді через два дні? Пішком йшли. А, ви пішки виходили? Так, да, ми виходили пішки. Група «Медивак» учатує на околицях Часового Яру. Окупанти місто просто стирають з лиця землі. Вони в часі постійно, а то нічого. Летить постійно сюди, тому що, ну, якби їм куди-то треба стріляти. Викидають розбиття. Бойові медики підрозділу перебувають у самому місті. Доки очікують на виїзд, перебувають у підвалі. Сьогодні ще виїздів не було. Ми чекаємо, будемо забирати загиблого. Ну, ще поки тіло не дається можливості евакуювати. Лікарі допомагають і місцевим мешканцям, які й досі залишаються у місті. Напередодні медики рятували чоловіка, в автівку якого пролетів ворожий снаряд. Важкі якісь поранення? Так, да, важкі. Була травматична ампутація верхньої кінцівки, осколка поранення брюшної полості, грудної клітини, осколка в обох нижніх кінцівок. Тобто там важкі. Те, що місто перебуває під ворожим вогнем 24/7, ми відчуваємо і на собі. Навіть у підвалі вибухи відчутні. Після першого ж вибуху медики засікають час між прильотами. Так вони зможуть орієнтуватися, коли виходити з підвалу, якщо раптом надійде команда на евакуацію. Женя, ви засікли, так? 4 хвилини між прильотами було? Ага, ну добре. Давайте засікаємо ще 4. Менш як за 10 хвилин з рації ми почули про поранених. Зараз подивлюсь, здається. Медики збираються за хвилину. Дивляться точку, звідки потрібно забрати поранених, беруть медичний рюкзак і швидко до виходу. Де 300 медики приїхали? Сюди. Ідемо. Пройдіть. Проходьте. Обстріли міста не припиняються. Лікарі під вогнем у підвалі роблять усе можливе, аби поранений не відчував болю. Далеко? Далеко. Помаленьку. Дано приходив. Дивіться акуратно. Так, він був 4 хвилини. Вони... О, ми це не вдасть. Там його перекладали, зараз вони за мною. Давайте почекаємо. Хто не виходить? Подождіть, він діє. Почекайте, через хвилину, по ідеї, буде прильот. Він перезарядився, він зараз буде стріляти. Кожні 4 хвилини я засікаю. Ось так, у маленьких перервах між розривами медики і анголи таки вивозять пораненого з-під обстрілу. Дві хвилини. Вони рятують цілодобово. Знову і знову виїжджають під обстрілами на евакуацію, аби вивести тих, хто цього потребує. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5-й канал. Окупанти намагалися наступати на Куп'янському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ворожі атаки завершились невдачею. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генштабу. На Куп'янщині намагалися штурмувати українські позиції в бік Синьківки. На Авдіївській ділянці фронту Москолота спробувала наступати поблизу Сєвєрного та Авдіївки. Не залишають загарбники у спокої і Мар'їнку. Тут російські спроби наступати також завершились невдачею. Окрім цього, на Мар'їнському відтинку фронту також були марні ворожі штурми у бік Побєди. Обстріли та авіаудари не вщухають вздовж усієї лінії розмежування.
Чонгарський міст, що сполучає Херсонщину та Крим, у дірках. Уночі там пролунали вибухи, пошкоджене дорожнє покриття. Рух переправою зупинили. Гауляйтер Херсонщини Сальдо традиційно звинуватив в атаці Україну. Він стверджує, що це були британські ракети Storm Shadow. Чонгарський міст – один зі шляхів, що сполучає материкову Україну та окупований Крим. Дорога через Чонгар – найзручніша для транспортування військової техніки в Запорізьку область.